Вирішення проблеми пенсійного фонду, дорогі друзі, лежить не тільки в площині наших абсолютно правильних реформ по перегляду категорій і системи нарахування у пенсійному фонді. Воно лежить і воно безпосередньо пов'язано з Національним агентством зайнятості. Проблема будь-якого пенсійного фонду полягає в чому? Старіння населення, більша кількість пенсіонерів, ніж працюючих людей, падіння заробітної платні і відповідне падіння нарахувань, відрахувань, точніше, вибачте, до пенсійного фонду, ну і загальне зменшення зайнятості населення. Тобто вас не просто двох разом посадили. Не посадили, ви присіли. Тому що ви настільки зв'язані у вирішенні проблеми з одного боку роботи, а з іншого боку пенсійного фонду, ви фактично вдвох з одного боку скоротити дефіцит пенсійного фонду, а з іншого боку, у нас по методології МОБ зараз 10% безробіття. 9,6. Але буде 10. Ну, я думаю, що так само треба об'єктивно казати, що тенденція у нас не до падіння, а зараз тенденція до зростання. Хоча відверто скажу, що я прогнозував гірші показники у минулому році. От ми з Павлом Валерійовичем зустрічались на початку року, у нас були прогнози гірші. Тобто поки що ми тримаємося в 9,6. Але це означає, що ми не в сторону 10 повинні рухатись, а ми в сторону 9 повинні рухатись. Тому ваша співпраця як національного агентства і до парламенту повинен бути внесений невідкладно закон. Допрацюйте з МОПом, допрацюйте з асоціаціями, з бізнес-асоціаціями. Полорич, на засідання уряду закон про створення національного агентства з зайнятості повинен бути внесений. І сподіваюся, що або на позачерговій, або на черговій сесії парламент прийме разом з Трудовим кодексом. Ну це взагалі ні в які ворота не лізе. Я ще пам'ятаю своє спікерство 2007 року. Ми тоді проголосували Трудовий кодекс у першому читанні. Немало, небагато, пройшло 8 років. 4 парламента помінялися, Трудового кодексу немає. Коаліція повинна підтримати спільно напрацьований Трудовий кодекс, тому що Трудовий кодекс – це конституція праці. Як ми можемо мати новий ринок праці, маючи радянську систему працевлаштування і взагалі радянську політику по працевлаштуванню? 71-й рік, свіжий. І частина нормативних актів так і залишилася ще, яка базується на абсолютно неадекватній моделі, яка не відповідає сьогоденню. Тому друге завдання – це Трудовий кодекс. Третє, ми вже проговорили з вами про трудову міграцію, і це правильні посили, це правильний сигнал. І дякую міністру за те, що він взявся. Також було десятки років бесіди про те, що ми ж хочемо захистити трудових мігрантів, і далі бесід нічого не рухалося. Закон в парламенті, просимо парламент прийняти його.